Тиждень після вибухів Ічня та навколишні села повертаються до звичного життя. Розлучення чи втеча? Великобританія може залишити ЄС без угоди. Хірургічна операція зсередини. Американські медики діляться досвідом з українськими. Добрий вечір. В Україні в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Ситуація на сході країни загострюється, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу майже 40 ворожих обстрілів. Один український боєць загинув, трьох поранено. Окупаційні війська активно застосовують важку зброю. Зі 120-х мінометів бойовики вели вогонь по Талаківці, Троїцькому та Новолуганському. У районі Водяного атакували на бронетехніці. Поблизу Авдіївки сталося бойове зіткнення, атаку відбито, двох бойовиків ліквідовано. На інших ділянках обстріли з гранатометів і стрілецької зброї. Від початку доби найманці атакували неподалік Станиці Луганської, Пісків та Павлополя, повідомили у штабі. Бойовики використовують на сході України десятки типів озброєння російського виробництва. Про це повідомив командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв. Йдеться про новітні системи, яких немає навіть у Збройних силах РФ. Окрім танків і систем залпового вогню, до окупованих територій надходять комплекси радіоелектронної боротьби. Раніше безпілотники зафіксували одразу 4 новітні системи – «Леєр-3», «Красуха-2», «Білина» та апарат для перешкоджання безпілотникам «Репелент-1». Ці зразки виготовлені в Росії впродовж останніх років, а комплекс «Білина» має бути узятий на озброєння російської армії лише цьогоріч, після випробувань. У Краматорську стартувала серія семінарів-практикумів із психологічної реабілітації військовослужбовців. Мета тренінгів – виявляти на ранній стадії ознаки психотравм та стресів, які можуть призвести до агресії чи самогубства. У програмі задіяні вітчизняні медики і навіть американські фахівці, які розробили систему психореабілітації для морської піхоти. Старт тренінгам дали головний військовий прокурор і командувач операції об'єднаних сил, а продовжать їх спеціалісти із США. Майже 900 військовослужбовців загинули, не приймаючи бойових діях участі. Це самогубство, більше 600 випадків, і це умисні вбивства, які заподіяні іншим особам, як наслідок посттравматичного розладу. Ми добилися зменшення небойових втрат в особовому складі. Це було здійснено завдяки широкому використанню мобільних груп внутрішніх комунікацій, які надсилаються Генеральним штабом. Нами започаткований проєкт щодо проведення реабілітації безпосередньо в районі проведення операції. Зарплатня солдатів має зрости до 10 тисяч гривень, офіцерів – до 21. Про це заявив президент України. Сьогодні Петро Порошенко був у Львівській області, де відвідав Яворівський полігон. Там він відкрив новий гуртожиток для військових. За словами президента, один із пріоритетів держави – забезпечити вояків під час служби нормальними умовами проживання. А після виходу у запас кожен із них повинен мати кошти, аби придбати житло. Людина, яка закінчує 25 років вислуги, він повинен мати фінансові ресурси для того, щоб купити житло. Кожен. А не тих, хто ближче до начальства, або ближче до тилу, або ближче до штабу, або ближче до будь-чого. А ті, хто воюють на фронті, були віддалені від цього. Цього більше не буде. І ми маємо відновити цю справедливість. За останні 2,5 роки через пожежі на артскладах Україна втратила близько 2 мільярдів доларів. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Сергій Пашинський. Він зазначив, що Україні потрібно докорінно змінити систему зберігання боєприпасів. А Міноборони і Генштаб жодних висновків з останніх інцидентів не роблять. Крім того, у бюджеті 2019 коштів на бетонні сховища для арсеналів не передбачено, додав Пашинський. Він нагадав, що завтра на засіданні комітету представники військового командування мають звітувати про події в Ічні.
Тим часом із зони ураження на Чернігівщині сапери вилучили більше 2000 вибухонебезпечних предметів. Радіус зони забруднення зменшили з 16 до 10 кілометрів. Сьогодні планують завершити роботи з відновлення газопостачання у райцентрі та прилеглих селах. Водночас повідомляють, що електро- та водопостачання, стаціонарний телефонний зв'язок Ічнянського району налагоджений у штатному режимі. За повідомленням місцевої влади, у медзакладах Ічні, Прилук та Парафіївки досі залишається 85 евакуйованих мешканців, серед них 11 дітей. Напередодні у Міноборони поінформували, що на складах 6-го арсеналу все ще фіксують поодинокі вибухи снарядів. На Дніпропетровщині 3 людини загинули, ще один чоловік потрапив у реанімацію через зіткнення 2 тепловозів. Аварія сталася у Кривому Розі на Ганнісівському кар'єрі о 4-й ранку. За попередню інформацію, у одного з локомотивів відмовили гальма. Він зіштовхнувся з іншим тепловозом, який саме завантажували. У результаті загинули машиніст, його помічник та монтер потяга. 44-річного майстра аварійної бригади у тяжкому стані госпіталізували. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Винуватцеві ДТП загрожує до 10 років позбавлення волі. У нас попередня причина – це або несправність гальмівної системи, або, можливо, хтось заснув. Ця інформація зараз вся перевіряється. Будуть призначені відповідні експертизи щодо можливої несправності електропотягу. Відсьогодні патрульні притягатимуть водіїв до відповідальності за перевищення швидкості. У поліції нагадали, що пілотний режим завершився напередодні. Тепер щодо порушників не обмежуватимуться профілактичною бесідою та попередженнями. За перевищення швидкості на понад 20 км за годину штраф 255 гривень. А за перевищення на більш як 50 км треба буде викласти 510 гривень. Нагадаю, зараз у парламенті на розгляді урядовий законопроект про значне збільшення штрафів. Згідно з ним, за перевищення швидкості на понад 50 км за годину доведеться заплатити 3400 гривень. У Запоріжжі сьогодні довелось евакуювати цілу школу. Чому викликали швидку, поліцію та рятувальників? І чи був зірваний навчальний процес, знають наші кореспонденти. Навчання в 77-й запорізькій школі перервали після першого уроку. Усіх 350 учнів терміново вивели на вулицю. Евакуація, дуже швидко ребята зібралися, реагували. Скільки дзвінків слышали? 4! Вони одразу все услышали, встали, зібрались спокійно, без всякої паніки. А все через пустощі старшокласників, кажуть у школі. Какой-то прикол був, дівчинка попшикала перцовим балончиком по школі в столовій. Отруйною речовиною встигли надихатися кілька десятків дітей, які були поруч. Я підбіжала до 3 класу, допомогла їх евакуювати. Дуже багато дітей жалувались на тошноту, на боль в горлі і на головокруження. Некоторих посадили в скору допомогу, зробили їм уколи, поміряли давлення і відпустили. Проте декого з учнів таки довелося забрати до лікарні. Бригада екстреної медичної допомоги оглянула 23 дитини, 18 з яких були госпіталізовані. З ними працюють психологи, важких дітей немає. За годину після інциденту уроки відновили, проте батьки зізнаються, довелося неабияк понервувати. Такі речі треба хранити десь в сейфі, ну, дитина десь взяв у батьків, скоріше, або у братів старших. Таке буває. У поліції кажуть, пожартувала 14-річна учениця 8 класу. Вирішується питання про притягнення до адміністративної відповідальності батьків неповнолітньої. Поліцейські будуть клопотати щодо відрахування підлітка з навчального закладу. Чи відрахують дівчину, у школі ще не вирішили. Проте пообіцяли провести збори, аби батьки контролювали, що діти носять у портфелях. До речі, це не перший подібний інцидент у місті. Кілька тижнів тому газ застосували у школі сусіднього району. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Передовий закордонний досвід у вітчизняній хірургії.
Американські медики приїхали до столиці, щоб навчити найсучасніших методик малоінвазивних хірургічних втручань, які здатні врятувати тисячі життів. Упродовж кількох тижнів разом із кращими українськими фахівцями проводитимуть відкриті операції. Катерина Сривкова продовжить тему. Пані Василині кілька місяців тому діагностували онкозахворювання прямої кишки. Заради операції за участю американських професорів жінка приїхала із Закарпаття. Симптомів не було. Ніякого взагалі? Ні. Взагалі. Мені просто звичайно після першої операції обнаружила. Я відношуся до таких операцій ліпше, як до тих, що я вже перенесла. Пан Віктор теж готується до хірургічного втручання. Каже, зважитися було нескладно. Той лікар, який мені першу робив операцію, він каже, вас завжди встигнуть розрізати. Краще йде процес встановлення мене після операції, якщо це буде лапароскопічно. Тому що надрізів буде менше, тому надіюсь на краще. Лапароскопія для України не новина. Кілька останніх років так лікують проктологічні та урологічні захворювання. У хірургічному відділенні Київської обласної лікарні цьогоріч більше половини операцій провели лапароскопічно. У США досвід такого лікування значно більший. Навчати приїхали лікарі-хірурги з Бостона – Руслан Корець та Віталій Пойлін. Замість звичайних надрізів оперують крізь маленькі отвори. Увесь процес транслюють на екран. Кілька сотень українських лікарів спостерігають наживо і навчаються нової методики. Є чому поучитися. От чисто в плане техники, в плане быстроты это самое. Если, скажем, Виталий сделает операцию за час, то наши доктора будут делать полтора-два часа. Есть, к сожалению, клиники, которые, скажем, оперируют еще по старинке. Ну, то есть открытыми методами, и это, ну, это намного, скажем, более травматично. Человек и дольше выздоравливает, и дольше выпадает, скажем, из рабочего процесса. Вот. Длиннее период восстановления. А поки Україна лише переймає досвід заокеанської медицини, американці пішли ще далі. Там активно використовують хірургічних роботів. У бостонській клініці таких двоє. Ера лапароскопічної хірургії закінчується. Починається ера операції з роботом. Можна попасти в дуже вузькі місця і робити мікроскопічні движення із дуже важливою точністю. Поэтому где время и где надо спасти нервы, где надо спасти время, это робот очень помогает. Робот-хірург останнього покоління коштує майже 3 мільйони доларів. В Україні таких поки що немає. Проте хірурги сподіваються, що з часом до нас і прогрес дійде, і гроші знайдуться. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Критична доба для Великої Британії. Вже завтра має бути вирішена доля Брекзиту, однак існує величезний ризик, що Лондон та Брюссель не зможуть розлучитися шляхетно. Чи наважиться Британія вийти зі складу ЄС, грюкнувши дверима? Світлана Чернецька з Лондона. Лише диво може врятувати безрезультатні перемовини між Лондоном та Брюсселем. За планом Брекзиту вже завтра на саміті європейських лідерів сторони мали б підписати узгоджений сценарій розриву стосунків. А в березні Британія спокійно та злагоджено покинула б ЄС. Але ні. Домовитися щодо співжиття після Брекзиту виявилося складніше, ніж могли уявити. Я досі вірю, що краще ніякої угоди, аніж погана. І я досі працюю над найкращим результатом для Сполученого Королівства, а саме доброю угодою з Євросоюзом на майбутнє. Але, звісно, ми продовжуємо підготовку до ситуації, якщо домовитися не вдасться. Ризик виходу Британії зі складу ЄС без підписання угоди високий, як ніколи. Про це відверто говорить президент Європейського Союзу у запрошенні на саміт, яке розіслав лідерам 28 країн. Втім, Дональд Туск підкреслює, що надія на успіх залишається і закликає обидві сторони не здаватися. Тереза Мей на саміт до Брюсселю теж прибуде. Втім, залишить його першою. Уже без британського прем'єра решта лідерів вирішуватимуть долю Брекзиту. Я вважаю, що ЄС має дбати насамперед про свої інтереси і якомога менше шкодити собі. Але сторонам ще необхідно з'ясувати кілька речей. Якщо буде на те добра воля колег місіс Мей, вони не спішитимуть виганяти Британію без домовленостей. І зберуть додатковий екстрений саміт у листопаді. Такий собі останній шанс досягти консенсусу. І вже завтра буде видно, чи готові сторони йти на поступки одна одній. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше 106 хімічних атак здійснили війська сирійського президента Башара Асада під час сирійської громадянської війни.
Це у спільному розслідуванні з'ясували BBC, журналісти BBC Панорама та BBC Ребік. Журналісти пишуть, хотіли показати, наскільки важливою стала хімічна зброя у переможній стратегії Асада. Усі хіматаки були здійснені з березня 2014 по квітень 2018. Тобто після того, як президент Асад підписав міжнародну конвенцію про заборону хімічної зброї та погодився знищити весь хімічний арсенал країни. Саудівська Аравія покладе провину за вбивство журналіста Хашкаджі на працівника власних спецслужб. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Такий крок, за інформацією видання, дозволить Ер-Ріаду зняти з себе відповідальність за смерть журналіста. Раніше у зв'язку із цією справою турецька поліція обшукала консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. Саме там востаннє бачили зниклого опозиційного саудівського журналіста Джамаля Хашкаджі. Раніше видання «Вашингтон-Пост» із власних джерел дізналось, у турецького уряду є аудіо та відеозаписи, які підтверджують, що саме у консульстві репортера закатували. Через цю ситуацію Туреччину та Саудівську Аравію відвідає держсекретар США Майк Помпео. А Велика Британія, Франція та Німеччина закликають Ер-Ріад надати повну інформацію про зникнення журналіста. Джамаль Хашкаджі зник 2 жовтня після візиту до Саудівського посольства. Останній рік він жив у США та був відомий своєю критикою королівської родини Саудівської Аравії. Південна Корея, КНДР та представники ООН сьогодні уперше проведуть тристоронню нараду. Засідання відбудеться у закритому режимі у селі Панманджом. Переговори стосуватимуться демілітаризації кордону двох Корей. Сторони обговорять процес розмінування прикордонної території та коригування засобів для спостереження. Йтиметься і про загальне роззброєння. Щонайменше 13 людей загинуло внаслідок раптової повені на півдні Франції. Ще 5 травмовані, один зник безвісті. Напередодні у кількох районах департаменту Од за кілька годин випала тримісячна норма дощів. Вода у місцевій річці сягнула найвищого рівня за 127 років. Сильна течія повикорчовувала дерева, позмивала асфальт і позносила автомобілі. Люди, рятуючись, вилазили на дахи. На місці працюють 350 рятувальників, і ще стільки ж мають прийти на допомогу. Усе почалося минулої ночі. Спочатку дуже довго лив дощ, а тоді ми почули, як шумить вода. Я натиснув на вимикач світла, але воно не загорілося. Я спустив із ліжка ноги, а на підлозі була вода. Я пішов на кухню, спробував відчинити двері. Спочатку нічого не вийшло, за дверима було по пояс води. Австралія має намір перенести своє посольство з Тель-Авіва до Єрусалима. І таким чином визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Скотт Морісон. Глава ізраїльського уряду Беньямін Нетаньяху подякував своєму австралійському колезі за такий крок. Торік у грудні перенести посольство до Єрусалима вирішив президент США Дональд Трамп. Таке рішення викликало серйозне загострення військового конфлікту у секторі Газу на кордоні із Палестиною. Адже палестинці вважають Єрусалим своєю історичною територією. Втім, це не завадило Вашингтону реалізувати свій задум. Відтак, 15 травня відбулося урочисте відкриття американського посольства в Єрусалимі. Історичний прорив зелених відбувся на місцевих виборах у Бельгії. Там екологічна партія набрала удвічі більше голосів, аніж на попередніх виборах. А в деяких районах навіть здобула перемогу. Чому бельгійці надають перевагу екополітикам, розкаже Олена Абрамович. Найспекотніше за останні 100 років літо, коли бельгійцям навіть забороняли кілька тижнів поливати сади та газони і відключали воду, далося в знаки. Партія зелених здобула неочікувану кількість голосів на місцевих виборах, витіснивши подекуди навіть історичних власників більшості – соціалістів. Любі друзі, який чудовий день! До 35% голосів виборці віддали зеленим. У кількох районах Брюсселя їм дісталися посади мерів. Наприклад, саме зелені будуть опікуватися відтепер центром міста. Боротьба з кліматичними змінами, як виявилося, тепер турбує бельгійців найбільше. І цей тренд політики-переможці сподіваються зберегти і на наступних виборах вищого рангу.
Це унікальна ситуація. За кілька місяців у нас будуть європейські вибори, а також федеральні у Бельгії. І теперішнє голосування, звісно, позначиться на наступних. І ми зробимо все можливе, аби використати цей результат. Ще одним трендом цього голосування стала перемога чималої кількості іноземців. Місця депутатів здобула, наприклад, нечувана раніше кількість португальців – 7. Мером одного з районів став грек. Інший муніципалітет уперше очолив темношкірий біженець з Конго, батько зіркового футболіста Венсена Компані. Пояснюють таку палітру переможців різноманітністю столиці ЄС. У Брюсселі близько 40% населення – це іноземці. І ті, хто прожив тут хоча б 5 років, мають право голосувати на місцевих виборах. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Затриманий у Бургундії громадянин України, далі цитата, «звичайний розумний злочинець, ніяк не причетний до політики». Так прокоментував інформацію від французьких жандармів керівник українського бюро Інтерполу Василь Неволя. За підозрою у міжнародному шахрайстві та відмиванні грошей українця разом із 3 спільниками затримали ще 5 жовтня. Увагу французьких правоохоронців він привернув після того, як люксембурзька компанія, основником, власником якої є наш співвітчизник, купила замок за 3 мільйони євро. Згодом з'ясувалося, чоловіка через корупцію розшукували в Україні. Утім, йому вдалося уникнути покарання, підробивши свідоцтво про смерть. Зараз український утікач під вартою Франції. Поліція також арештувала його майно на 4,5 мільйони євро. Зокрема, замок у Франції, вінтажний Rolls-Royce, Фантом і 3 витвори мистецтва Сальвадора Далі. У США помер один із співзасновників Microsoft – Пол Аллен. Про це повідомили у офіційному твіттері компанії. Програміст і бізнесмен пішов із життя на 66-му році через рак. Кілька тижнів тому у Аллена виявили рецидив хвороби, яку він раніше вилікував. Пол Аллен був шкільним другом Біла Гейтса. Вони разом заснували Microsoft у 1975 році. За 6 років Аллен покинув компанію, але зберіг частину акцій. Його статки, за оцінками Forbes, перевищують 20 мільярдів доларів. Діти видатного астрофізика Стівена Гокінга, Тім та Люсі, презентували останню книжку батька, яку він написав перед смертю. Лаконічні відповіді на великі питання. У цій праці Гокінг розглядав тему існування Бога і намагався дізнатися, чи можливо подорожувати у часі, не використовуючи жодних новітніх технологій. Загалом книжка містить 10 розділів, кожен із яких присвячений окремому питанню. У продаж збірка надійде вже наприкінці жовтня. Зберегти популяцію рідкісних хижаків намагаються у китайському зоопарку у провінції Куньмінг. Там нещодавно народилися 3 бенгальських тигрів. Як працівники звіринцю дбають про них, розкаже Єлізавета Журавель. Ці бенгальські тигренята народилися лише місяць тому, але вже встигли завоювати прихильність усіх відвідувачів. Нині ця рідкісна порода білих тигрів на межі зникнення. Тому працівниця зоопарку взяла на себе відповідальну місію – вигодувати цих дитинчат і в такий спосіб долучитися до програми збереження їх популяції. Мати малюків ще сама молода тигриця. Вона не до кінця розуміє, як їх доглядати. Для цього у неї бракує досвіду. Тому я взяла на себе роль другої матері. Я годую цих кошенят та іноді навіть вчу карабкатися на дерева. Щоранку Хаолі, перед тим, як зайнятися буденною роботою, навідується до 3 непосидючих смугастиків і проводить із ними не менше години. Зізнається, усі вони мають різну вдачу, а тому інколи важко простежити за їхньою поведінкою. Для кожного тигра робітниця розробила індивідуальну програму навчання і сподівається, набуті навички стануть її підопічним у пригоді. Найстарша самичка найбільш вередлива і має неабиякий апетит, а наймолодша тигреня дуже полюбляє цупити їжу. Тому для кожного з них я маю власну програму навчання. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, у світі налічується всього 2,5 тисячі бенгальських тигрів, більша частина яких живе в Індії. Через біле хутро, яке високо цінується на чорному ринку, ці великі кішки постійно під прицілом у браконьєрів. Тому юнанський зоопарк організував благодійний фонд, до якого усі охочі можуть внести пожертвування. Гроші фонду підуть на створення окремого парку, який облаштують для розведення бенгальських тигрів.
Вони такі грайливі. Я ніколи не розумію, як можна так жорстоко вбивати тварин заради хутра. Організувати цілий парк, де тигри будуть у безпеці – гарна ідея. А поки благодійний фонд тільки розпочинає свою роботу, усі відвідувачі зоопарку мають нагоду взяти участь у конкурсах і запропонувати свої оригінальні імена для новонароджених кошенят. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць о 20:00, тож не пропустіть. А я прощаюсь, до завтра. Гарного вечора.